27 липня. Березовий сквер у Полтаві. Нині тут прогулюються люди, а два дні тому під час дощу та шквалів зломилась верхівка цієї берези. Гілля прибрали. За ці дні було поширено обвал цих дерев, тому що в кожному сквері, в кожному парку є дуже старі дерева. І їх, звичайно, треба служби, щоб за цим керували, наглядали. Подібне і в центрі міста. Будівля Полтавського педуніверситету 25 липня ось на цьому місці під час негоди упала гілка із дерева. Тоді стовбур пошкодив металеве перекриття інформаційного стенду. А ось такий вигляд мала площа перед Південним вокзалом 26 липня. Люди переходили дорогу в гумових чоботях або босоніж. Аби відкачати воду, рятувальників не викликали, говорить речниця Світлана Рибалко. Були поодинокі випадки, де гілля може впало там на дорогу. Нас залучали і в місті Полтава, і в місті Кременчук. Повалено було частково дерева. На автодорогу сполученням Лубни-Лохвиця впало дерево, там великий такий тополь. І наші рятувальники виїжджали, розпилювали бензопилами. Такі погодні умови – наслідок дії циклону. В останній раз такий випадок, такий циклон із траєкторією із сходу на захід був влітку в червні 2014 року. І перед цим – 2011 році. За словами синоптика, тривалість дії таких циклонів до 2 тижнів. Цей на Полтавщині – 10-й день. Сьогодні ще у нас можуть бути в другій половині дня місцями короткочасні грозові дощі. Завтра, якщо опади і будуть, то вони будуть дуже-дуже локальними, захвачуватимуть дуже малі території, ну і може десь в другій половині дня гримне. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.